Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Ви просили, я роблю, бачила мінімум кілька коментів. Розкажіть про роботу тату-майстра у Лос-Анджелесі. Тож сьогодні в мене в гостях Руслан, теж харків'янин. Задамо питання про роботу, про життя в Лос-Анджелесі. Погнали! Руслан, привіт! Ти теж з Харкова. Привіт! Це круто! Тебе бачити. Розкажи коротко про себе. Ну, я родом з Харкова, народився, виріс в Харкові. Займався найбільше я тату, тобто я вже займаюся більше 20 років. Якщо рахувати від того, як коли перше тату зробив, так, щоб прям працювати в цій сфері, я працюю десь, ну, може, 15 років. Ти казав перше тату 20 років назад. Що це було, пам'ятаєш? Це був сусід моєї двоюрідної сестри. Кузини. Він сидів в тюрмі. Я пам'ятаю, що в нього була павутина, від локтя така розходилась. Він просто побачив у сестри на нозі те, що я намалював ручкою, і сказав: "А він робить тату?" Вона каже: "Я запитаю". Вона запитала мене, в мене була вже саморобна машинка. Каже: "Заробиш гроші, йди до нього". Йому треба було цю павутину просто доробити. На щастя, те, що я робив вперше з такими тремтячими руками, нічого не залишилося на ньому. Воно якось дивним чином просто вийшло. І вже через 5 років він мені подзвонив і каже: "А можемо продовжити?" І я тоді вже займався більш професійно. А як ти починав, на чому тренувався? Бо я чула таку штуку, що коли починають татуювальники свій експеріенс, вони тренуються на свинях. Що це правда? На свинях ні, на людях. Я тренувався на своїх друзях, знайомих. Не було такого досвіду, як зараз, наприклад, хтось там на бананах, хтось на штучній шкурі, тобто шкірі. Зараз можна взагалі все купити, потренуватися, а потім вже переходити на людей. Тобто друзі тобі довіряли нормально, були не проти? На халяву всі довіряли. Розкажи про перші кроки, коли приїхав тільки що в Америку. Ну, перша наша спільна знайома дуже допомогла, Іра. Іра Еліс? Іра Еліс, так. Теж харків'янка, Іра, привіт. Вона підтримувала мене весь цей час, коли я готувався, коли я сюди їхав, і коли я приїхав сюди саме. Вона мені житло надала, бо вона в цій сфері працює. Ну, тобто в готелі там зняла номер зі скидками, все, що могла, та й зробила. А потім я просто зняв кімнату і досі знімаю кімнату. Угу. Скільки коштує оренда кімнати? Тисячу. Тисячу доларів. І це, я так розумію, не найбезпечніший район, так? Да? Це не найбезпечніший район, це цей район. Біля цього парку це Голлівуд, Іст Голлівуд. Я ще коли не зняв кімнату, після того, як мені допомогла Іра, я просто їздив по районах і знімав через Airbnb кімнати. І я пам'ятаю, що я сиджу на лавці десь, після того, як я 4 години їздив кудись там на автобусі, побачив там безхатьків, людей, які курять в метро, різних божевільних. І я сиджу на лавці і такий думаю: "Боже, я про це мріяв, це ж Лос-Анджелес, це точно Лос-Анджелес? Це ад якийсь, що, я тут? Чи я десь в аду?" І я сиджу на лавці, такий розстроєний, розчарований, і думаю: "Бляха, не знаю, скільки я тут протримаюся". А потім біля вуха так щось пролетіло, так жу-жу-жу. Я думаю, який жук пролетів. Я піднімаю голову, дивлюсь і бачу, що це калібрі літають. Я такий: "О, прикольно, а це плюс", знаєш. До речі, не в тему, тільки що їхала от до Руслана на інтерв'ю, стою на перехресті, і там з коляскою пара мексиканців перевозить гусака, живого гусака, тобто замість дитини в колясці гусак. Вставлю навіть фотка. Давай тепер про тату. Як ти шукав першу роботу, які твої були перші кроки, аби влаштуватися тату-майстром? Ну, я коли їхав, я чув не тільки про тату, я чув про мувінг, про все, що завгодно. Я думаю, в принципі, в мене таке життя було, що я багато чого спробував в цьому житті, я маю на увазі роботу, багато де працював. І думаю, ну, піду на мувінг, піду там, не знаю, щось розгружати, там, на будівлю або ще кудись. Ну, не прийшлося, на щастя, це робити, одразу тату влаштувався. Це теж якісь, не знаю, такі моменти, це якісь, як це сказати, чарівні миті, можна сказати, коли я йду по бульвару Голлівуд,
заходжу в якийсь там третій, другий шоп, і просто на ломаній англійській починаю через перекладач електронний казати, що я з України, мені потрібна робота, я бачу у вас тут тату-шоп, а може є якась робота. І надиктовую нашою мовою, і дівчина чує, і така щось теж там ляп слово. Я кажу, опа, наші, а звідки ляви? Вона каже, з Харкова. Я кажу, серйозно? Я теж з Харкова. І ми починаємо з нею спілкуватися. Вона мені каже, вона теж тут тату-майстер, але живе вже десь 20 чимось років. І вона просто пише записку своєму начальнику і каже, йди в той шоп. Я влаштовуюся на бульварі Голлівуд і працював я десь, може, 3-4 місяці. Десь так. А потім ще там харків'яни і українці. Тобто наших саме харків'ян, я не знаю чому, але от тут прям в Голлівуді дуже-дуже багато. Угу. А скажи, будь ласка, а як там працює по запису? Чи можна робити walk-in? Це... Ну, коли може людина просто з вулиці зайти і сказати, хочу собі LA. I love LA. Так, це дуже популярно тут. LA собі зробити в Голлівуді. Walk-in, більше walk-in. Тобто апойнтментів тут в таких шопах дуже мало. Тобто люди з вулиці йдуть по Голлівуду, і щось собі на згадку зробити там, тобто, як ти типові кажеш, типові туристи, да, зрозуміло. Так, типові туристи. Яка середня оплата, я так розумію, ціни, напевно, ще відрізняються від українських, от набити, я не знаю, просто у мене нема тату, як це залежить від розміру, можливо, від складності роботи. Ось такі середні ціни в порівнянні з українськими на тату тут. Ну, як всім вже відомо, що все залежить від розміру, як ти кажеш, від складності і так далі. Але є стартова ціна, і, наприклад, на бульварі Голлівуд там ціна стартує відсотки, тобто $100 і більше. Ну, скільки ти тобто там вигадаєш. Мінімальне татуювання $100. Мінімальне, так. Тобто в мене зараз коштує так в одному шопі, бо я зараз працюю в одному, в другому, в третьому. Як то кажуть, я зараз вітер в полі. Ну, тобто їжу по гестспотах, так званих. В тому шопі в мене коштує так, в тому шопі коштує так. І немає такого, що я кажу, я це не роблю, я зараз роблю все. Тобто колись в мене був такий досвід, що я працював і робив теж все. Потім я почав якось розвиватися більш в реалізм, там свої улюблені теми. А зараз я просто такий, типу, гроші платять, хочуть тату, чому ні? Ну, зрозуміло, зовсім інше. Скільки можна заробляти ось такий от мінімум і максимум, працюючи тату-майстром тут у Лос-Анджелесі? Ну, приблизно, звісно, ми не говоримо про точні суми. Ну, від і до. Добрий майстер тут може заробляти в місяць 20 штук. Самі крейзі люди, які до тебе приходили, і що просили бити? Ну, в принципі, раніше я вважав, що саме таке найшаленіше це може бути на обличчі щось. В Голлівуді це просто нормальність. Тобто прийти, щось собі там, сердечко якесь там, не знаю. Ну, більш за це я поки що нічого не робив. Угу. Таке щось супербанальне. А скажи, будь ласка, бувало таке, що заходить, умовно кажучи, безхатько, або якась там людина, яка, ну, брудна з виду, якась, ну, зрозумів, да, про що питання. І от що, ти можеш відмовити чи ні? Ну, в мене було так, що зайшов один безхатько, їм тут допомагають грошима, і я розумію, що вони теж можуть бути з грошима. І він каже, мені треба зробити тату. І саме в системі walking моя черга, і я маю його взяти. І йому кажуть, оцей майстер. Я такий, опа, приїхала, а він погано виглядає, від нього погано пахне. І я дивлюсь на менеджера і кажу такий, очима йому кажу, що, мабуть, я буду відмовлятися. Він такий, чувак платить гроші. Я такий, окей, надягаю маску, не знаю, дві пари перчаток і починаємо робити. Він ще мені залишив ці чайові. І скільки, якщо не секрет, тобі залишив чаю в безхатько? Десь 10-20 баксів. Щось, ну, я не пам'ятаю вже, але десь так. Ну, взагалі це нормально тут чайові залишатися, залишати. І те, що це був безхатько, я такий, безхатько мені залишає чайові. Такий, ого. І не знаю, що думати, чи я дуже в поганому становищі, чи він дуже доброму. У тебе було портфоліо, так розумію, велике. Чи було якесь тестове завдання, грубо кажучи? Ні, тестового завдання не було. Всі дивляться в Інстаграмі. Якщо клієнт навіть приходить і хтось там сумнівається, я не знаю, що. А який в нього досвід? Тут дуже часто питають. Саме на волкінг, бо він взагалі не знає нічого про цей шоп. Він йшов там по Голлівуду і такий, треба зробити дві букви. Заходить, оця людина тобі буде робити.
а я не знаю цю людину, що це за майстер, який досвід. Ну і менеджер завжди казав, що в нього досвід 20 років, на, подивись його інстаграм. Тобто він такий, о, окей, поїхали. Ти працюєш зі всім своїм, ти часто приходиш в салон, якби орендуєш місце, да? Угу. І ти платиш якусь суму за те, що ти працюєш саме в цьому салоні? Дуже багато схем. Можна і так, як ти кажеш, можна знімати робоче місце, можна, залежить, як ти замовишся, можна працювати під процент. В когось можна орендувати місце на один день за $350, в когось можна орендувати за 150. Залежить теж від студії, від її розкрученості. Якщо робити прямо все легально, відкривати, наприклад, якусь LLC-шку, чи потрібні якісь, можливо, дозволи, сертифікати? Як це робиться взагалі в Каліфорнії? Сертифікат потрібен. Треба здавати блад-тест, він називається. Угу. Я вже не пам'ятаю. Тобто все про гепатити, про якісь віруси. Онлайн здаєш тест, потім висилаєш в Health Department цей тест, платиш гроші, ну, там, купуєш чек, висилаєш їм з чеком, і потім вони дають тобі ліцензію на працю. І саме тут різне. Хтось купляє каліфорнійську ліцензію, хтось купляє ліцензію для Лос-Анджелеса. І тут треба мати для Лос-Анджелеса, наскільки я знаю. У мене саме місцева. А скільки вона коштує? Я щось читала, щось 100-120 доларів, типу недорога, так? 54 долари, мені здається. Ну, ти робив все правильно, я маю на увазі, типу, все, як потрібно для штату, да? Ну, так, це круто, так. Да. Тому що, знаєш, дівчата, я знаю, що приїжджають, які манікюр роблять, вони навіть не задумуються про те, щоб отримувати ліцензію. Це з моєї особистої точки зору не дуже правильно. Ну, це може для когось буде важко, знаєш, бо мені допомагали теж. Я сидів такий, переводив все англійською, я такий, ага, це про гепатит Б, ага, почитав, о, тут нове щось для мене, це добре. Щось я не знав, щось я згадав, знаєш. Це непогано, і взагалі це треба знати. Ну, я що просто приїхав сюди, і я вважаю, що треба все максимально легально робити. Ти зараз без автівки, правильно? Так, я зараз без автівки. Наскільки важко тобі без автівки в Лос-Анджелесі? Дуже важко. Ну, до речі, коли я працював на бульварі, мені тут пройтися півгодини. Або сісти на автобус і проїхатися, не знаю, двічі менше, там, 10-15 хвилин. Якщо їздити в інші шопи, ну, я на таксі їжу. І скільки таксі в середньому? В середньому десь, ну, $25 треба витратити, щоб проїхатися. В одну сторону? В одну сторону, ну, тобто, 50 без стіпів десь туди-назад? Так. Я хочу здати на права, ага. Тобто, в мене є українські права, але я профукав 3 місяці і навіть не їздив тут. І я вже давно не сідав за кермо, тобто, мені треба згадати про це взагалі. Я просто розставив так пріоритети, що я зараз просто деякі речі для себе купляю, для роботи. І була можливість купити машину, але я саме купив те, що мені потрібно для роботи. І вже зараз планую вже думати про машину. Але спочатку треба здати на права, це важливіше. Вартість оцих закупочних матеріалів в Україні і тут якось відрізняється? Купити тут легше. Бо співвідношення твоєї зарплатні і цих цін краще, ніж в Україні. Бо в Україні ти таки купив собі сет якийсь там, не знаю, за $600 фарб, 60, там, не знаю, 60, мені здається, 4 кольори, і такий думаєш, ого, бляха, як це дорого. А тут купляєш просто, ну, окей. І, до речі, якщо тут легалізуватися і все робити легально, тобто оформити, як ти, я не пам'ятаю, як називається. Ну, LLC-шку, то можна списувати оці витрати. Можна списувати це все. В нас таке не спишеш. В нас купив собі за $600 якийсь сет, і юзаєш його, і просто, ну, тобто, з свого карману поклав. А тут можна списати, і це не будуть твої гроші. Тобто, це... Ну, для бізнесу дуже вигідно. Так. Взагалі, дуже, дуже зручно, коли майстер просто їде кудись в студію, і там все є. Ну, тобто, приїжджай сам, бери з собою голову, руки, з ногами краще теж бути. І машинка, ну, може хтось скаже тобі ігли, ну, тобто, ці карти вже взяти. Може хтось скаже фарби максимум. Все інше там, всі ці причандали мають бути в шопі. Ну, якщо це добрий шоп, і... Бо я працював в різних. Який найгірший? Ну, зрозуміло, без назви. І що там було саме найгіршого? Найгірше, це я казав про
те, що приходилося працювати з безхатьками, іноді з психами. Ну, тобто, серйозно? І що приходить псих і каже, хоче татуювання? Приходить людина не зовсім адекватна, але зараз себе поводить нормально. І не страшно, ти ж з голкою, там, що якщо з нього щось ніхто не кидається, але ти розумієш, що в голові там щось не те. А скажи, от ти казав, що у тебе з англійською не дуже, а от приходить до тебе клієнт, як ви спілкуєтесь? Чи він просто тупо показує тобі картинку, хочу оце, і все? Ну, мова жестів ніхто її не відміняв. Це по-перше. В мене так і буває, що там показуєш, а тут може волниста лінія, і показуєш йому таке, він каже «Yeah, good». Ну, я жартую насправді, але іноді таке, чому ні. В мене просто є електронний перекладач, який я купив собі тут, коли знімав на Airbnb кімнату у однієї жінки, яка з Китаю. І вона спілкувалася зі мною через такий перекладач. Я кажу, де ти взяла таку штуку? Вона показує тут, на Аліекспрес чи десь там. Я кажу, в тебе є ще? Вона каже, в мене 10 штук є. Я, давай мені, скільки коштує вона? 300 баксів. Я такий, ого, ну добре. Купив собі таку штуку і дуже-дуже часто її юзав. Зараз я намагаюся без неї просто спілкуватися на ломаному англійською, на ломаній англійській. І якщо є хтось поряд, щоб просто допомогли перекласти або якось так. Ну ти ж на курси ходиш, правильно? Я ходжу до школи, так, навчаюся. Допомагає? Трохи допомагає, але треба ще свої зусилля прикладати, бо на цього мало. Я з Харкова, і мене дуже часто питають, о, ти з Харкова, так класно знаєш українську? В тебе теж класна українська. От як так вийшло, що харків'яни знають українську? Розкажи. Війна. Ну, по-перше, я вчився в українському класі. Колись я думав, що вчитися в українському класі, не знати російську, якось це дивно, бо думав і розмовляв я російською, бо в Харкові там більшість так розмовляє, а навчався в українському класі. Якось це все було незрозуміло. Українізація тоді була, коли я вчився в школі. І саме зараз, під час війни, під час цього всього, я зрозумів, що це був дуже великий плюс, бо я її розумію, бо я її знаю, і не було такого дуже, знаєш, важкого моменту, що я такий, не можу перейти спротиву на українську, такого. Так, супротиву. Тобто, перейшов, ну, може, там, через 3 місяці, і коли сам вирішив. Так, задам тобі останнє питання. Після перемоги, що зробиш першим? Першим? Ну, я, до речі, сьогодні про це думав, і я, коли почав про це думати, щось так аж на сльозу пробило. Мені здається, що я буду дуже сильно радіти. А саме які дії буде, не знаю. Це залежить від того, де я буду, з ким, що я буду робити. Я думаю про емоції, я не знаю про дії. До речі, хотів з початку сказати, дякую, що запросила. Я просто... для мене це вперше. Я в тебе вперше. Я в тебе... ні, це неправильно сказано. Ні, ти мене, на жаль, вирізай це. Друзі, на цій позитивній ноті завершимо це інтерв'ю. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коменти, задавайте питання. Звісно, віримо в перемогу. Донати або на ЗСУ. Всім бабай!